Сьогодні у маркері подій вітаємо народного депутата Валентина Наливайченка. Він був замміністра закордонних справ, він був нашим надзвичайним повноважним послом в Білорусі, був головою Служби безпеки України і зараз є секретарем Комітету Верховної Ради з питань інтеграції в Євросоюз. Пане Валентине, вітаємо, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Зразу хочу розпочати з найтаких резонансніших речей, які стосуються саме безпеки, бо тепер цей нацбезпековий вимір, він має і військову складову, і, на жаль, дорого коштує українському народу. І я про агентуру, яка так чи інакше, про неї ви, напевно, з 30 років поспіль говорите, так, знаєте, бачили їх, але брати їх, як то кажуть, на гарячому почали тільки після повномасштабного вторгнення. І це таке філософське питання, чому, знаючи ту всю агентуру в лице, її не чіпали аж до початку повномасштабної війни? Це не так. Я скажу, що коли я двічі очолював СБУ, в ті періоди і заарештовували, і кидали за грати, як ви кажете, на гарячому, причому реальних і офіцерів ГРУ, і агентів ФСБ, і офіцерів, в тому числі російських, насамперед, ворожих спецслужб. І це легко дізнатися і через Google, а головне були вироки, і ці люди опинялись за гратами. Але зараз не про минуле, зараз більше про сьогодення, оскільки я погоджуюсь з вами, актуальність і важливість зараз боротьби з ворожою агентурою в нашій країні зросла як ніколи. Зросла, оскільки війна. І двох навіть думок не може бути. Нам потрібно, щоб в Україні діяла сильна контррозвідка, тобто контррозвідувальний режим, щоб був сильний, щоб підтримка була тих фахових офіцерів, які працюють в контррозвідці. А головне, щоб тих, кого вони виявляють, доказова база і ці підозрювані опинялись на лаві підсудних. І якщо ви мене запитаєте, то я зразу скажу, що я виступаю потім за відкриті суди, не за засекречені, а за відкриті суди над такою агентурою, шпигунами і так далі. І от з цього моменту закликаю наших глядачів підписуватись на FM Галичина Аналітика, щоб знати більше і бачити далі. То в цьому випадку, чи можемо ми сказати про ефективність боротьби з агентурою, якщо в принципі, говорячи з колишніми офіцерами Служби безпеки, то так і кажуть, починати треба, Верховна Рада, Кабмін, Офіс президента і далі вниз по піраміді. Але, на жаль, верхні щаблі ніяк не заходить туди Служба безпеки України. Є якийсь стоп-сигнал, тобто є якийсь певний щабель і рівень, куди, навіть маючи доказову базу, СБУ не може зайти? Я не думаю, що зараз щось заважає. З точки до навпаки, я став народним депутатом, ми скасували недоторканність щодо народних депутатів. Жоден тепер не має імунітету народний депутат, тому нічого не заважає, в тому числі виявляти, діяти і серед народних депутатів, тобто в Верховній Раді. А от серед тих, де треба вишукувати і виявляти і ліквідувати агентуру і шпигунів, то ясно, що це органи влади. Так, парламент, так, уряд і так, Офіс президента. Але серед владних органів влади треба розуміти, що і як загрожує національній безпеці України. От я стверджую, що це так само, як і зрадники, топ-зрадники у владі, так і топ-корупціонери у владі. Це і є найбільша загроза зсередини в нашій країні. Угу. І ви не помилитесь, якщо будете серед топ-корупціонерів шукати зрадників, а серед зрадників топ-корупціонерів. Це насправді та особливість неприємна для нас всіх, яка є в нашій країні. І навіть сьогоднішні новини про те, що НАБУ виявило на керівництві, вдумайтесь, однієї спецслужб України, Державного спеціального зв'язку, керівництво як злочинне угруповання викрадало десятки мільйонів гривень. Це тільки те, що зараз стало відомо, тільки на одній закупівлі, тільки на одному програмному забезпеченні. Це тобто, отих двох, яких звільнили. Актуальність ніяк не спадає, пане Романе, і шановні наші слухачі, навпаки, піднімається. Але подивіться, тоді в людей виникає завжди законне питання, чому все як в комедії, тут граємо, тут не граємо, тут рибу завертали. Та? От підсанкційний
Андрій Деркач і підсанкційні Дубінський. Про те, що Деркач Андрій, як і його батько, це кегебісти, ну, це, як то кажуть, анекдот в язицях, тому ніякої таємниці не було. Деркачу дають втекти. Дубінського зараз нарешті затримали, але це так, на 60 днів. А в принципі, наприклад, зв'язаного по тому самому кейсу агента Росії, який готував навіть юридичну базу анексії захоплення Криму, тобто я про Андрюшу Портнова, то його не рухають. До нього жодних претензій, жодної якоїсь підозри. Ну, якось воно так, троє людей в одному кейсі і три різні історії. Це не просто історії, це прикрі історії. І я радий би вам на прямий ефір запросити діючого голову СБУ і кого там ще треба, для того, щоб вони напряму дали відповідь на ці питання. Ми з вами, я в парламенті, ви в журналістиці, ми можемо тільки оцінювати з того, що нам відомо. Я вам скажу, що моя професійна оцінка – це те, що і справа Олександра Дубінського, він, до речі, депутат від «Слуг народу», він входив і входить у владну коаліцію. Можна і треба слухати у відкритому режимі суда, його виключили. Щоб суспільство оцінювало, насправді, наскільки діяли або не діяли, яку шкоду завдавали чи не завдавали. Я думаю, що тільки так можна і треба дізнаватися. Хоча, коли я, наприклад, керував службою, мені нічого не заважало. Ми, якщо вже затримали агента, якщо вже затримали офіцера ГРУ, ми виходили, і я виходив на прес-конференцію, показували докази, знаряддя, ось затриманий полковник ГРУ, ось він за ґратами і так далі, і так далі. Я виступаю саме за такий підхід під час і війни в тому числі, тому що це і відповідь людям, то це ворог чи ні, а головне, це серйозний профілактичний ефект, оскільки коли на всю країну показують одного, двох шпигунів, повірте, у 10 інших одразу, знаєте, як зникає бажання шпигувати на користь агресора. Тому тут тільки так ми дізнаємося правду. Ні, ну, про минулі дні вже то вже, як то кажуть, буде в нас як битологія, якби тут, я думаю, що якби, наприклад, там в 90-х взяли тих самих Деркачів чи їм подібних, то би в нас в 2000-х вже би було менше проблем. Але це як битологія. Давайте до дня сьогоднішнього все-таки, ну, є в резонуючі історії, коли напередодні вторгнення, як сказав би товариш Сівкович, було узгоджено поставку кадрів по певних напрямках СБУ, на певні керівні посади обласних відділень. Або знаємо, що і всередині самого апарату СБУ ставилися просто агентурні дядьки. Вони зараз всі під слідством, так, але, наприклад, жодних питань до полтавського відомого адвоката Баканова ні в кого не виникає. Людина сама ж розставляла цих людей, і до нього немає навіть підозри. Це чому? Я думаю, тому що ми чекаємо на відповідь, і відповідь має бути насправді. Це перше. Друге, що стосується і колишнього голови СБУ Баканова, і колишнього керівника внутрішньої безпеки СБУ Наума, здається, його прізвище, так, який втік до цього часу за кордоном в Сербії, і навіть екстрадиції поки що не вдалося добитися. Це ті питання, на які треба владі дати відповідь. Причому через публічні суди, через публічний розгляд справи кожного. Не так, що про одного згадали, я згоден з вами, про іншого забули. Ні. Люди, які були або є на керівництві органів безпеки і оборони, з них подвійна відповідальність. Це раз. Друге, що стосується того, чому так сталося. Я думаю, що для того, щоб так не ставалося, і не тільки про минуле, і як битологію не займатися, так і ви справедливо зазначили, можна і треба в країні зробити три ключові речі. Перше, запровадити зараз, особливо під час воєнного стану, обов'язкову контррозвідувальну перевірку щодо всіх органів влади, якщо, наприклад, про міністерство, то міністр і його заступники. Якщо Верховна Рада, то всі народні депутати, тільки всі. Угу. Не так, що опозиція окрема, влада окрема. Ні-ні. Всі, нас не так багато, до речі, залишилось. Менше 400 народних депутатів. Так що можна і треба. Всі-всі. І так само всі держслужбовці першого рангу, тобто ті, хто в офісах працюють, в державних корпораціях і так далі. Але що означає контррозвідувальна перевірка? Дуже коротко скажу вам. Перше, це перевірка
чи є, чи були зв'язки з Російською Федерацією спецслужбами і з топ-корупціонерами російськими. Раз. Друге, детектор брехні обов'язковий, тільки не аматорський, а професійний детектор брехні. І третє, це діяльність і поведінка під час російського вторгнення. Все ж зрозуміло, хто втік з країни, хто не втік, хто був на роботі і взяв зброю і став в тероборону, а хто ні, хто куди телефонував і так далі, і так далі. Є багато професійного матеріалу, який дасть чітку відповідь, то це патріот України на високій посаді, чи навпаки. Друге, я виступаю також за серйозну антикорупційну перевірку тих самих людей, тобто влади. Антикорупційна перевірка, зрозуміло, в нас є і НАБУ, і САП, але тим не менше антикорупційна перевірка. І третє, вже фахові знання української мови і всього того, що без чого не можна уявити держслужбовця. А я до вашого першого пункту, пане Валентине, він дуже важливий. Це, власне, діяння під час навіть дії воєнного стану. От ми можемо взяти пару резонансних прикладів, бо вони такі свіженькі, і тоді зрозуміти, що з цим робити, або що з ними робити. Був такий цікавий кейс ще до вторгнення в Запоріжжі від «Слуги народу» прийшов Євгеній Шевченка. Такий був дядько. Потім його виключили з «Слуги народу». Що він тільки не витворяв? В телевізорах російських ратував за «Руський мір». Цілувався, обнімався з Лукашенкою. Тепер в нього свіжий кейс. Він, до речі, дуже цікавий момент. Ось що він сказав в інтерв'ю так званому політологу Вадиму Карасьову. А Карасьов не вилазив з телевізору московських аж до самого прямого вторгнення. Чим займався Карасьов на московському ТБ, це вже би мав бути кейс. А от він Вадиму Карасьову сказав, що 7 місяців піарили контрнаступ, а потім піти в лоб туди, де росіяни чекали на нас, от прямо туди, він що, Суворов, і почав наїжджати, оцей Євгеній Шевченко почав наїжджати саме на главкома Залужного. Тобто, дядько, на якому немає навіть де клейма «Слуги народу» поставити, тому його вигнали його. І тут раптом йому безболісно дозволено займатися ось такими деструктивними речами. Це вже достатній кейс для того, щоб зі всім шлейфом старим того ж самого Шевченка притягнути до відповідальності. Ну, по-перше, не позбавили його нічого. Він як так. був, так і є народний депутат, ходить у Верховну Раду, гуляє там, стріми всілякі організовує. Я їх, правда, ніколи не дивився, але довіряючи вашим словам, то це негативні стріми і так далі, і заяви. І так в нього ще ксіва є, що він чуть ли не контрозвідник. Ну от, а звідки, от правильно кажу, звідки посвідчення? Раз. Конфіскувати того, хто видав, чесно кажучи, треба давно контрозвідці опитати і запитати, як і навіщо. Перше. Друге, ну ми ж вимагали і вимагаємо з першого дня ще повноважень цієї Верховної Ради, ми скасували депутатську недоторканність, правильно зробили. Далі, так само має бути ухвалений закон про позбавлення мандата народного депутата, будь-якого зрадника або корупціонера. Чому до цього часу немає цього закону? Тому я виступаю прямо і чітко щодо таких народних депутатів, які є колаборантами, зрадниками, корупціонерами, вони мають позбавлятися мандатів народних депутатів. Позбавлятися. Навіщо вони? Вони все рівно не працюють. Третя позиція. Під час дії воєнного стану, під час війни, я вважаю, що ті, хто на користь ворогу критикує, сумнівається в Генеральному штабі, в головнокомандувачі, особливо в наших захисниках, ну ясно, що їм не місце на будь-якій держслужбі, не місце в будь-яких радах, особливо в Верховній Раді. І третє, їх місце поза органами влади в Україні. Ось моя тверда позиція. Але це має бути так само оформлено законом в Україні. Такий закон потрібен. Але ну, його ж, без більшості його ж не проведеш, такий закон. Тобто це потрібно, ну, так, але... Будемо працювати що... з більшістю. Ага. Вона ж теж не вічна. Тебе теж розуміти. Але... І монобільшість, якщо вона є, то цілком достатньо їх було б голосів. Але не проблема, ви кажете, не ми додамо голосів. А чого ви кажете, не вічна, що вона тому, не вічна? Тому що строк повноважень Верховної Ради обмежений. 5 років. Ні, він обмежиться дією воєнного стану. Ви ж розумієте, що до кінця війни ми приречені... Ми приречені бути з цією більшістю. Так.
Так, тому що результати виборів такі, які були 4 роки тому. Поки що вони не змінилися. Поки що народ України іншого вибору не зробив. Але я думаю, що вибір буде і вибори будуть. Ясно, що після війни і на це ми обов'язково вийдемо. Пане Валентине, ми не сильно, я маю на увазі журналісти, ми ж циніки, ми не сильно віримо в розум виборця, тому що свого часу за них всі голосували, і за депутата Олійника, кстати, колись кандидата в президенти, який втік в Москву, і за Кілінкарова, комуніста, весь Луганськ чуть мером його не обирав. Ми ж знаємо, що це тягнеться вже 25 років, в мудрість ми не віримо, і в цьому випадку є тільки одне питання. От те, що наговорюють всякі Києви, Кілінкарові, Олійник, це дрібниця порівняно з тим, що кожного дня верзуть у воюючій Україні чинні народні депутати. Дивіться, в Комітеті з нацбезпеки, оборони і розвідки є така Мар'яна Безугла. Знаєте, вона весь час запитує, в неї така депутатська робота, питається, шановні виборці, як би ви хотіли вбити чи посадити народних депутатів, каже вона. І тут, здається би, кримінальний кодекс мав би зразу спрацювати, і СБУ мало до неї прийти. Сьогодні найсвіжіший кейс, там Безугла наїхала на главкома Залужного і свариться із речником повітряних сил Ігнатом. І мені здається, що тут мала би говорити Служба безпеки України. Або психлікарні, я не знаю. Давайте почнемо з нормального підходу. Тут має говорити і відповідати фракція, голова фракції «Слуги народу» за поведінку і діяльність народних депутатів, які поки що входять в цю фракцію. Раз. Друге. В Комітеті нацбезпеки і оборони є голова комітету. Теж. Хай би нарешті висказав позицію. І якщо те, що говорити говорити правду, це треба негайно припинити. І третє. Так, якщо порушував законодавство, то є і Служба безпеки, і Державне бюро розслідувань, які цілком уповноважені і мають повну можливість щодо народних депутатів також, або в першу чергу навіть, вживати заходи, які передбачені законодавством. Кримінальне провадження, опитування, допити, розслідування, попередження і так далі, і так далі. Тобто, насправді, інструментарій впливу дуже великі у правоохоронних органів України. А ваша особиста думка, тобто це грає варіатом, Мар'яна, тобто хтось командує цією лялькою, вона робить такі заяви крінжові, чи це її особиста творчість? Я і до жінок, і до чоловіків ставлюсь рівно, тобто я називаю пані або пан. Щодо цієї пані, мені невідомо, я насправді її не читаю і не слухаю, якщо навіть вона щось заявляє, але якщо ви, журналісти, це бачите, то на мій погляд має бути і реакція, і повторюсь, і її власної фракції, і правоохоронних органів України. І більш серйозне, те, що ви, пане Романе, постійно підкреслюєте, я однозначно ваш однодумець. Критикувати, підколювати, іншим чином негативно виставляти наші збройні сили зараз, це насправді пряме підігрування агресору. З точністю до навпаки, підтримайте ділом, словом, або хоча б не заважайте нашим захисникам в бойовій роботі щоденній. Я думаю, що ця позиція має бути від Верховного Головнокомандувача, тобто президента України, у президентській фракції, у всіх інших фракціях. І тоді ми, як народні депутати, як і весь український народ, будемо на правильному боці, тобто на боці Збройних сил України. Якщо далі буде так йти, а в парламент зацементований до нашого дня перемоги, тобто на невідомо довгий час, а провладна більшість кожного разу втрачає штики, то когось виганяє після якогось скандалу, одним словом, зменшується. Чи це означає, що ми наближаємося до тої точки, коли нарешті з'явиться якийсь коаліційний уряд і вже не буде такого поняття, як провладний і опозиція? Бо ми ж не мудрі, ми ж не ізраїльтяни, щоб це зразу з першої години вторгнення зробити уряд національної єдності. Ми мусимо пройти через всі 7 кіл пекла, щоб дійти до логічного. Так от, ми рухаємося помаленьку, але до того, що більшість втратить настільки кількість голосів, що навіть опезежистами вже не прикриєшся. Так що, ми наближаємося до тої точки, коли в нас з'явиться нормальний уряд, як сказав би дядя Шмигаль? Я вам скажу більш чітко. Під час воєнного стану діє воєнна вертикаль,
Головний верховний головнокомандувач президент України і ніхто інший. Головнокомандувач, що стосується війни і збройних сил, генерал Залужний, генеральний штаб, військові адміністрації. Тому я зараз і навіть звертаючись через ваш ефір до всіх громадян України, закликаю не політизувати, не шукати партії. Насправді зараз це не має жодного значення. Більше того, під час дії воєнного стану навіть заборонені політичні дії, збори, мітинги, протести і так далі. А для так, чого? Але уряд для нас того, не для того, щоб задушити демократію, а для того, щоб дати працювати воєнні вертикалі і дати можливість кожному з нас підтримати захисників і захист України. Це дуже велика різниця. Заради чого такі обмеження терплять люди і такі, знаєте, страждання? І заради чого такі обмеження на всіх політиків і на всіх людей у владі? Всі маємо працювати на збройні сили і на перемогу. Тобто, ви не вірите, що буде коаліційний уряд? Буде далі уряд Шмигаля так само, як і Верховна Рада до кінця воєнних днів? Я думаю, будуть зміни далі міністрів, в тому числі, можливо, і прем'єр-міністра, але, є важливе але, виключно за ініціативи президента України. Угу. Або за його рішенням буде втілювати фракція «Слуга народу» в парламенті. І от я давайте зніму інтригу. Насправді, зараз в парламенті нас стало менше 400. Це перше. Друге, будь-який законопроєкт президентський від Генерального штабу, який торкається оборони або безпеки, набирає завжди, знаєте скільки, більше 300 голосів. Тобто 100% хто прийшов, є депутати, всі ми голосуємо. І тут немає опозиції владі. Це так є. Я тому, до речі, і хочу, щоб пане Романе і ви, і інші фахові журналісти повернулись у Верховну Раду і бачили, як ми працюємо. Нас і заодно і контролювали нас з першоджерела. Так от, мають пустити. Це, до речі, от в прямому ефірі звернення до фракції, тільки одна фракція сумнівається, що ви там потрібні. Вона називається «Слуга народу». Не сумнівайтесь, допустіть журналістів. Вертаючись, 100% підтримки, і тому будь-які рішення про зміну прем'єр-міністра, так, у нас до нього багато питань, зауважень, а сьогодні стало ще на одне більше. Тому що ще один урядовий орган, його керівництво теж задіяно в корупції, замішано. Ну так треба ж кадрові рішення ухвалювати. Риба ж гниє з голови, а не так, що собі один собі керівник одного органу вирішив вкрасти 62 мільйони гривень. Так не буває. Держспецзв'язок, це ми в суї так згадав. Так. Ну, це, тому що це сьогоднішній приклад. Завтра буде завтрашній приклад. Пане Валентине, ще має дві важливі дуже теми. Перша тема, вона не сильно демократична, але дуже помічна. Ми бачили не одну вже прозвітовану спецоперацію, яка пройшла, і тільки згодом нам привідкрили деякі деталі. Я маю на увазі, як ефективно і красиво знищувалися вороги України Службою безпеки України. Тут і ресторанчик «Сіпарок» можна згадати, і ліфт «Матаролівський», і всякі інші. Ну, тобто, можуть і дуже красиво це роблять. Тоді в цьому випадку постає питання, а чому, наприклад, тих зрадників України, які точно сюди їх ніхто не видасть, чому їх, наприклад, одних ворогів ліквідували, а інших не рухають? Чому вільно якісь там Марков, Матарола, Олійники, Кілінкарови ходять по Росії? Чому далі по Європах якісь Погребінські бігають, щось там витворяє Шарії і так далі? Чому їх не рухають? Там навіть простіше працювати, ніж за лінією фронту. Я вам скажу, якщо фахово до цього поставитись, то знаєте, до американських спецслужб буде ще більше питань, чому по світу стільки терористів, а ви їх не дістали. Але вертаючись до нас, саму Бін Ладена дістали. Ну так скільки військові американські працювали заради цього? Я ж не про Голлівуд говорю. Я знав і спілкувався не з одним директором ЦРУ, і скажу вам, що це для них була багаторічна праця, і все рівно спрацювали військові, але так, за участю американських спецслужб. Вертаючись до України, до українських ворогів України. Так, я підтримую, що ми маємо і посилити, і подовжити їх розшук, особливо тих, що причетні до терористичної діяльності, їх затримання і доставку в так, суд. Затримання або чи на ліквідація? Суд. Дивіться, затримання, але доставка, якщо терориста, це важче. Да, я розумію різницю, я до неї дійду. Але якщо терорист, або якщо той, що закликає до терористичної діяльності проти України, його неможливо доставити, ясно, що за законодавством України він має бути знешкоджений. І я виступаю за те, щоб посилювати українські спецслужби, і щоб
така спецслужба в Україні існувала, яка розшукувала стільки, скільки треба, без строків давності, та вживала всіх заходів для затримання, доставки, а якщо потрібно, то і ліквідації будь-якого терориста, який доведений, що він вчиняв теракти, який вбивав або вбиває громадян України. А тут і маленький нюанс. Тут дуже важливо просто мати чітку правову позицію, що не просто так розшукують спецслужби, щоб знищити. Ні, а розшукують безпосереднього виконавця, терориста і так далі. Але ми ж розуміємо, що, наприклад, коли там сидить Марков і закликає знищити всю Україну, всіх українців в російському телевізорі, це заклики, це зовсім не тероризм в прямому розумінні. Тобто, щодо таких, от, хто закликає, сумнівається і так далі, ну тут мають бути зовсім інші правові механізми. Їх, по-перше, треба навіть заочно засуджувати. По-друге, позбавляти власності. У того ж Маркова ви згадали. Там в Одесі в нього стільки тої власності, що якщо справді почати її у нього забирати, націоналізовувати, то мало йому не здасться. Але все це, знаєте, в сукупності має бути продумана і жорстка і методика, і діяльність. Ну, я думаю, що СБУ, по-перше, знає, бо то ціла банда була в Маркова там, та й одесити можуть допомогти, бо теж добре знають, що таке банда Маркова, Марадонни була. І от на закуску останнє питання до вас, як колишнього надзвичайно повноважного посла України в Білорусі, бо ви були в той час, і в цей час нічого не змінилося, там далі Лукашенка. Але тут з'явилася дуже цікава книжка. Ми знаємо, що вже мали можливість ознайомитися, це від Парафіновича, «Польська на війні» вийшла, «Польща на війні», от свіжа, її всі обговорюють. І там є дуже цікавий кейс, що як тільки почалося повномасштабне вторгнення, то бульба-фюрер Лукашенко верещав і зі страху дзвонив у Варшаву, щоб його, ну, щоб йому дали можливість втекти, борт номер один, і втекти до Варшави. От такий цікавий епізод є. Тобто, повірити в нього чи ні, от ми ж читаємо книгу, там все є від агентів СБ Республіки Польща, але воно анонімно, зрозуміло, що ніхто не буде відкривати. І тут варіант «Вірю-не вірю» виходить ця книжка. А ви нам що скажете на цей епізод? Я справді був там послом з Лукашенко в 2005-2006 роках, зустрічався не один раз, і не одну хвилину, і не одну годину іноді навіть говорили. Але то був Лукашенко зразка 2006 року. Я не думаю, що сильно щось змінилося, він почав раптом мріяти, щоб опинитися в Польщі або будь-якій іншій європейській країні. Він став ще більш залежним від Путіна і ще більш залежним від Росії. Я думаю, що якщо він побоювався замаху з боку російських спецслужб або його ліквідації, тоді справді могла мати місце ситуація, коли він відчайдушно намагався втекти в будь-яку країну, де його не дістануть російські спецслужби. Це, якщо таке було, то я думаю, що тільки з такими обставинами пов'язане. А коли ви підете на політичну пенсію, ви напишете книгу мемуарів свою? Я правильно? Я точно не буду в мемуарах особливо. А час, коли з'явиться, я думаю, не скоро. Пане Валентине, дякую за розмову. Глядачам кажу, підписуйтесь на наш канал FM Галичина Аналітика і будете знати ось стільки цікавого і корисного. Валентин Наливайченко, заступник міністра закордонних справ, екс-голова СБУ, нині народний депутат. Дякую за розмову і до нових зустрічей. Дякую вам. Самого доброго.